Так, друзі, всім привіт. Сьогодні приїхав я на рибалку, приїхав не сам з товаришем на море. Я спробую половити кефальку, купив для цього морського хробака. Два фідерних удилища, ну і одна в мене більш таке, як спінінг. І також спробуємо половити бичка. І зараз глянемо, якщо гарний прозрак, познімаю щось трошки під водою. Трохи жарко доволі. Тому подивимося. Можливо, посадимо до стіні, а половимо ближче до вечора. Все. Так, море сьогодні просто чудове. Бачу, маленький прозрак є. Це дуже добре. Вода. Ну, більш-менш вода чистенька. Хвилі немає. Я думаю, що на кефальку погода то, що треба. Так, дивіться, це у нас оснасточка на кефаль. Ось така зазвичай самозвичайна. Три поплавки з плаваючими такими пуфами зеленого кольору. На пелінгаса вони червоні. Ну, гачки різних розмірів бувають. Груз по погоді ставите. І ловимо на Нейріса, на морського хробака Нейріса. Вона клює тільки на нього. До речі, зараз покажу, як він виглядає. Тобто кефаль ні на що клювати не хоче більше. І чомусь тільки його. І як ми одягаємо Нейріса, як він виглядає, ось такий собі хробачок. Дивіться. Гачки, до речі, з такими зазубринками, щоб він не слазив рибак. Одягаємо. Рубак дуже ніжний, але бачите, все. Одягаємо його трошки гармошкою. В воді він зваза, чуть-чуть висить і приваблює таким образом рибу. І так всі. Дивіться, одягнені всі три. Повлю на фідерне удилище в мене. Travel Feeder 3,30 довжиною 60-120 грам. Але сьогодні без вершинки. Вершинка. Забув вершинки, я думаю, покльовку побачу. Кидаємо не дуже далеко. Зазвичай вона входить стайками ближче до берега, метрів 10-15 максимум. Ось так. Все, близенько і чекаємо. Перший улов замість кефалі. Фіріна. Ну, хороша. Да. От є перша кефалька в цьому сезоні в мене. Де вона? Ось вона. Ого. Да-да, кефаль. Хто шла під самим берегом. Красотка. Є, товариша, достає. Ну. О, підняв. Красота. Подошла стайка. Так, до речі, якщо кефаль підходить в Одесі, то вона ловиться майже скрізь по всьому узбережжю. Перша була сход, вторая от така небольшая бойкая є. Тяжко достати, бойка, обриваю губу собі. Ну, рибка є. Ну що ж, кефалька прокльовує, але дістати тяжко. Сходи, багато сходів. Хробака морського Нейріса час від часу. Міняю воду, тому що жара, щоб не портився. Бойка, тяжело достати, щоб не злетіла. Ну, цепляється. Така. Так, клює не часто. Час від часу стайка підходить. І бере. Було кілька гарних сходів. Ну, чекаємо. Так, стайка, походу, подошла. А, да. Ну, час від часу, говорю, подкльовує така середнячок. Да, хороша. Зачет. Тобто, в цьому сезоні кефальку ловлю вперше. Тобто, виїхав, виїжджати ще будемо. Вона в нас тільки, можна сказати, почалась гарно ловитися. Ух ти, нічого собі, я не знаю, що там.
Не знаю, що там, но что-то мощное. Давай подсак, наверное. Давай, давай, подсак, точно подсак. Да хоть побачить, что? Бегу, Ваня, бегу, блядь. Подержи, нахуй. Не спеши. Да чтоб хотя бы поднялась. Диви, диви, як в сторону ушла. Давай, давай, давай. Я не бачу, що просто. Хахую. Вот, дерезка, дивись, дивись. Дивись, дерезка. Вот, вот. И что? Диви, диви, як води. Я не можу подняти. Лубань, скат. Ваня, не, скат. Катик, а. О, а теперь ложи сюда, так, чтобы он нас не поколол. А ну ложи. Ложи на камень. Видите, який красавчик. Причем на обычного морского червя. Так, хвост у него там. Хвост сховаем. Смотрите, на обычного морского червя. Придется падать. А ну, придержи хвост. Давай, не придешь. Сачок, прижми, не, вот так, під саку прижми, щоб його не повредили. Ага, він, дивись, взяв так, що практично без схода. Дивіться, який красавчик. Я не знаю, як його навіть брати, щоб не повредити. Ти хочеш випустити його? Так. Да. Ти хочеш взяти? Якщо треба, бери, я не буду брати. Ні, випустимо його. Все. Ну, селфі зробити, сфотографіюся з ним, блядь. А, дивись, він сам себе хвостом уколов. А, все, піздесу. Ні-ні-ні, дивись, дивись, давай акуратно випустимо, попробуємо. Да. У мене не було потім. Руку, руку забери. Дивіться, що він зробив під сак, уколов сам себе хвостом. Ну, давай його ми все одно випускаємо, да-да, ось нас, нас витягуємо. Тихо, подожди, Ваня. Снасть, тоді я оцеплю оснастку. Ось який красавчик. Зараз. Не боюсь, щоб не уколов. Ваня, уколи охуєш. Кайф такий будем брати. Не мать укась. Я уколюсь. Ладно, з ключком ми розберемося пізніше якось. До того, що треба вирізати ключок. Ключок? Да. Аккуратненько возьми леску, не леску, ты понял, парсак, аккуратненько. Дырку зачем, парсак ты сделал, леску менять надо, зачем мне обрезать ключок? Да вон ты-то бачишь, придется зашивать. А, ладно, дебор, не смогу менять его. С этим мы разобрались, дальше самим скатом. Дивите, что он, ох ты хвост який. Він себе в бочину поколов, а ну давай сюда димівку. Поколов під сак і в себе, ну я що-то даже не був готов до такого момента. Висипать, бивай. Вивушить, а зараз треба його акуратно якось. Воду не заходь. Це небезпечно. Дивіться. Зараз ми його відпустимо. Він гарно себе поранив. А, то. Стой, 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 стой. Ні, ні. Зараз будемо якось відцепляти. Там щуп піздець такий, блядь. Щуп? Ага. Ну не хотілося б напоротися. І знаєте, він якби нам не нужен. Так, хорошо. Обрізай, кидай, який парсак нахрен. Леску. Та я, от, дивись, я навіть не знаю, що обрізати в даному случае. А ну вже його чуть море. Воду, щоб він в воді побув. Короче, зараз відпустимо, одріжемо якось і я включусь. Зараз, я не можу. Так. Короче, скатика, якої як ми розпутали, уплив, ну, надіємося, виживе. Ушов. Значить так, дивіться, ловили на обичну кефалювову оснастку, у нас на мохнатого червя влетів скатик. Хороший, ну, невеличкий скатик, гарний. Поцак порвав, єлі розпутали, він себе поранив, але відпустили, ну. Опять что-то есть и мощное. Опять так. Опять? Да. А ну бери камеру. Не сочет, не надо пока.
Дивіться, що робить. Раду, бо так тоді не треба, бо пробуємо його так от сушити. Так, за що ж він там вцепився? Ідемо глянемо. Ось мене толочек. Диви, моментально, опа, і там. Так. Не можу підняти. А ну подержи удочку, пожалуйста. Сейчас мы его отцепим. Аккуратненько. Не, другого. Сейчас мы его аккуратно. Я не знаю, він достане до мене пластом или нет. Ага, боюсь. А не бойся, я теж тебе боюсь. Давай я його все ж на камінь. Отходи. Он тяжелый, быстрее. Наш тяжелый. Боже. А сейчас его я накрою чем-то. Опускай. Да. Я держу, я натяну. А теперь так, чтобы он мне не повредил ногу, мы накроем хвост. Ты какую мы операцию ему сейчас сделаем. Ваня, блин. Ну я не знаю, как правильно это делается. Смотрите. Прижмем легенько. Не дыши, мы тебя освободим. Угу. Чтобы мы понимали, доска я его не прижал. Она свободно лежит. Как шипай, как падал, блядь. Угу. Да. Мы его так прижмем. Смотрите, он свободно под досками. А, еще доска. Он свободно под досками лежит. Но мне же надо его снять. Все, снял. А теперь вот если бы мне кто сказал его, как его брать, подсказал, а ну забери удочку. Забери удочку так, чтобы его не повредить. Смотрите, шип какой. Ух, красавчик. Теперь его надо аккуратно взять и выпустить обратно. И сюда. Но я тебя не хочу повредить. А ну, держи камеру. Держи. Мы его берем вот так. Сразу выклевай воду нахуй. Сразу туда выклевай, Ваня, блядь. Ну нахуй, блядь. Ушел. Ушел, смотри, не повредили ничего, ушел, красавчик. Я просто не знаю, как его правильно брати, дивіться. А він трошки воздуха нахватався. І знову на черв'я. А, на одну в мене ферінка вцепилась. І знову на морського черв'я. Другий. Хоча якось так. Вовин кефальку влетів в другий скат. Якби сам, то не справився б. Ну, я не знаю, як його відцепляти. Добре, що двох трошки допоміг напарники. Це відцепили. Нехай пливе. А ви ж наклював опять на морського хробака. Тобто ми ловимо кефаль. Ми не піймав якогось звіра, дивіться. А, він з одної квашньої чому-то. Іди. Крабик маленький, так. Так, ну що ж, покупались тут, трошки полякали рибу. По кефальки трошки затихло, бачите, два ската і один скат в мене був сход. Я думав, що за велика риба, думав, що вабань, а то був сход ската. Ну і по кефальці бачите, що дергає таке. Пірінка часто об'їдає хробачка морського, щоб приносив не... Феліна підходить крупна доволі і об'їдає хробака. І що частинку треба перезакидати. Закидаємо близенько за камнями. Це так від камнів метрів 10 до 15. Тобто кефалька ходить близько.
кубочку спробували, кілька штучок і все, більше не ловили його просто. Зараз почекаємо, що поки сонечко сяде, подивимося, що буде. Очки маленькі, хробака ділю на кілька частинок. Бачите? Ну, ось ці маленькі гачки, до речі, лучше клює, як у мене трошки більше є. Ось так, виставляю маленькі пости. Цього достатньо. Ну, фірінка збиває, так. Чекаємо, кефалька стайками підходить час від часу, чекаємо. Мене теж збиває фірінка і приходиться переодягати. Красота. В основному рибалки всі на пірсі, на камнях мало, ніхто не мішає. Просто супер. Рибка плаває по дну. О, вивод який, до речі. На ската беремо пацак карповий, тобто цей, що для бабочок не підходить. Ну, я особо не ловив ската ніколи, так в прошлому році одного. Потрібен гарний підскак карповий, тобто, ну, будемо знати. Потрогав медузу, дивіться. Пожавив, пече. Такі красні п'ятна, трошки засипив її буквально. Так, ну що, народ, ось така у нас була сьогодні рибалочка, пакуємось, вечоріє. Кефалька перестала клювати, поки було сонечко вище брава. Так, ну що ж, пакувались. По рибки все. Піймали парочку скатів, по парочці кефальки, по кілька сходів. Ну, тобто рибка ловиться, провели гарний час. Всім пока, до нових зустрічей.